Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, з нами на зв'язку. Вітаємо. Бажаю здоров'я. Отже, президент Володимир Зеленський заявив, що в Збройних силах України багато проблем через неякісну роботу військово-лікарських комісій. І цього тижня так само глава держави підписав указ про звільнення всіх обласних військкомів раніше. Пане Михайло, а ми можемо зараз окреслити загалом проблему, з якою зараз стикаються наші військові в контексті військово-лікарської комісії і чому за півтора майже, так? Цього тижня буде півтора роки повномасштабної війни, ще досі це питання є на часі. Насправді це дуже актуальні проблеми, дві, які ви озвучили насправді президент на засіданні РНБО. Їх окреслив як першочергові, це що стосується центрів комплектування, тому що військові бойових підрозділів скаржаться на якість комплектування. І наступне – це діяльність ВЛК. По ВЛК президент вже підписав два закони, які ухвалила Верховна Рада. І сьогодні військово-лікарські комісії створені не тільки при військових шпиталях, як було до цього, а при також районних, міських лікарнях комунальної і державної форми власності. Це дає можливість розвантажити діяльність військово-лікарських комісій. Наступне. Також військово-лікарські комісії діють при навчальних центрах, куди скеровуються військовозобов'язані. І це дає можливість перевірити якість попереднього ухваленого рішення військово-лікарської комісії. Але і надалі створюються електронні черги, де військовозобов'язані можуть у зручний для себе час записатись для проходження військово-лікарських комісій. Дещо черги розвантажились, але проблеми існують і надалі. Це самі приміщення не завжди пристосовані до діяльності таких військово-лікарських комісій. Часто наші воїни, які отримали поранення, змушені годинами чекати або пересуватися з поверха на поверх, де немає навіть інколи ліфтів. Це насправді є проблема. Вона вирішується, але не тими темпами, які вимагає час. Через те президент зробив акцент. Сьогодні і надалі продовжується реформування військово-лікарських комісій. І, як і заявив секретар РНБО Олексій Данилов, насправді є такі проблеми, і про це каже статистика, що в деяких регіонах зросла кількість чоловіків, які за станом здоров'я не придатні до військової служби. А саме ВЛК визначає три речі: придатний до військової служби, обмежено придатний і тимчасово непридатний. Якщо тимчасово непридатний, це стосується більшість поранених наших військових, то ВЛК встановлює наступний час проведення повторної ВЛК після лікування. Це може бути через півроку або через рік. Наступне, якщо обмежено придатний, то це стосується мирного життя. А під час воєнного стану саме такі військовослужбовці можуть застосовуватися для служби в тилових підрозділах, підрозділах центрів комплектування. До речі, є доручення президента, і там буде звільнені вже не тільки керівники, а буде ротація особового складу. Ті, хто на фронті, повинні сьогодні йти в центри комплектування, маючи бойовий досвід, і за станом здоров'я вони тимчасово непридатні або обмежено придатні, а ті, які сьогодні служать, мають йти в бойові підрозділи і практичні свої або теоретичні знання реалізовувати вже по захисту нашої держави. ВЛК – це наступний виклик, і Верховна Рада готова удосконалювати законодавство, яке сьогодні діє. Але неприпустимо, коли наші військовозобов'язані або вже діючі військові ходять, як вони називають, сім кіл аду, коли вони ходять і вимагають елементарно визнати їх або придатними,
або тимчасово непридатними. До речі, реформування мусить ВЛК відбуватися разом з МСЕКами. А ці комісії належать Міністерству охорони здоров'я. Тому що саме МСЕКи, вони призначають групи інвалідності. І теж в деяких регіонах, говорить статистика, що різко зросла кількість чоловіків призивного віку, які отримують групу інвалідності. І ми вважаємо, що буде правильний підхід, коли всі ті, які отримали групу інвалідності під час воєнного стану, пройдуть повторно для того, щоб підтвердити, чи МСЕК правильно ухвалив рішення, чи це була лікарська помилка, а можливо і корупційна складова. Бо в народі кажуть різне про діяльність ВЛК і МСЕК. Це завдання для правоохоронців. Хочеться, аби всі завдання були вирішені і вже нарешті поставлена крапка була в усіх, на жаль, не дуже приємних питаннях стосовно діяльності ВЛК. Пане Михайло, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.